Так, повертаємося до нашого ефіру. Ольга Голодова працює для вас. Ще раз вітаю. І вже на зв'язку з нами є новий спікер Олександр Бурняков, заступник міністра цифрової трансформації з питань розвитку IT-сфери. Вітаємо вас, Олександра. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас також, Сергія. Так, Михайло Федоров від Мінцифри написав про талановитих українців і про створення IT-армії. Що скажете? Це дуже дієвий крок. Вже долучилося 60 тисяч людей, і вже більше ресурси в Росії вони лежать, вони відключені, і пропаганда не розповсюджується. Тому це був дуже дієвий крок. Вони відчули на собі, як ми можемо працювати. Так, а щодо кібербезпеки цього новоствореного каналу, так, його захисту, розкажіть, щодо спеціалістів, так, їх можливої роботи щодо захисту цього телеграм-каналу? Телеграм-канал захищений самою платформою. Я думаю, що це, ну, там, зламати це неможливо на даному етапі. А люди, які долучилися, це добровольці, вони роблять просто справу заради України. Тому я насправді не можу коментувати там дії кожного, але я вірю, що вони роблять це заради нашої країни. Так, а щодо боротьби інформаційної, це дійсно зараз один з найзапекліших фронтів, так, таких інформаційних фронтів. Які поради ось для користувачів ви б дали? Ми постійно про це говоримо, але ще раз, давайте. Ну, я б рекомендував користуватися тільки перевіреними істочниками. Є канали, є канал Ukraine Now, які є офіційним, є офіційні сторінки наших ЗСУ, міста, і нічого не читайте, не вірте, тому що особливо зараз, до речі, Instagram помітив, і ми також працюємо з Google і з іншими компаніями, щоб було видно, що це СМІ контролюються Російською Федерацією. Інстаграм це вже зробив, тому дивіться уважно на сторінки, де ви читаєте новини, і користуйтеся українськими новинами, тому що вони брешуть. Так, і ще одна тема. Михайло Федоров заявив, що 355 мільйонів від єПідтримки направили українській армії. Дякуємо кожному з вас. Тільки за сьогодні 218 мільйонів. Розкажіть про цю ініціативу і дійсно про цей інструмент, що сьогодні можна і сюди направити кошти. Бо дійсно коронавірусний фронт відступив, і сьогодні у нас є воєнний фронт. Ну, дійсно, ну, на даний час я знаю, що вже 355 мільйонів направлено. Справа в тому, що багато людей не встигли просто використати цю 1000 гривень за мирних часів. І я дуже пишаюсь українцями, що вирішили ці гроші витратити на армію. Тому ми зробили цей функціонал дуже швидко, щоб можна було перерахувати. Ну і, власне, гроші були вже у людей на рахунку, все, що лишилося. Тобто це відправити їх українській армії. Тому дуже всім дякую і знову ж дуже пишаюся. Так, Олександре, і ще одне питання, вже не по таким темам, більше побутове і необхідне, нагальне. Де ви зараз і яка ситуація? Я не можу сказати, де я зараз, але ми працюємо і в майже там цілодобовому режимі. І робимо все, щоб наша інформаційна безпека була під повним контролем, щоб все працювало для наших громадян, а також, щоб Росія також відчула, що таке кібератаки і що таке, коли вони роблять для нас саме таке, щоб в нас не працювало. І боремося з дезінформацією. Так, і дякую вам, що ви ведете цю роботу разом з нами. Спасибі. Олександр Бурняков був з нами на прямому зв'язку. І ще маємо не пряму мову, а звернення з Офісу Президента, а саме від щодо ситуації російського вторгнення, брифінг прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Давайте послухаємо. Героїчні народи України, вже більше двох діб наші війська знищують окупантів на суші, в морі, в небі. Тисячі російських військових вбиті, сотні захоплено в полон, тисячі поранені. На всіх ділянках фронту наша армія тримає оборону.
Ворог очікував легкої прогулянки, а замість цього отримав справжнє пекло. Україна піднімається. Десятки тисяч добровольців, резервістів, бійців територіальної оборони вже долучилися до захисту нашої землі. Російське керівництво не розуміє, що воно воює не лише зі Збройними силами України, з усім українським народом. І цей народ вже піднявся на визвольну боротьбу, на визвольну війну проти окупантів. Ворог не досяг своїх планів, а тому починає обстріли, на жаль, мирного населення та цивільної інфраструктури. Стріляють по дитячих садочках, по лікарнях, по житлових будинках, розстрілюють карети швидкої допомоги, автобуси з дітьми. За ці злочини російське командування обов'язково чекає трибунал. За вбивство українських дітей ворог обов'язково буде покараний. Україна не пробачить. Ми залишаємось в Києві і продовжуємо працювати. Сьогодні відбулось позачергове засідання уряду, на якому було прийнято низку важливих рішень. Перше – забезпечення стабільної роботи виробників продовольства в умовах воєнного стану. Максимальний строк, за яким тепер здійснюватимуться розрахунки за поставлені соціально значущі продукти харчування українського виробництва, становитиме не більше 10 діб календарних днів з дня виставлення постачальником відповідного рахунку. Друге. Ухвалене розпорядження, згідно з яким Державне агентство резерву має забезпечити достатній для потреб військових запас дизельного пального. Третє. Ухвалили розпорядження про передачу конфіскованого за рішенням суду та Державною митною службою майна на потреби Збройних сил України. Четверте. Створили необхідний алгоритм для координації отримання гуманітарної допомоги та подальшої доставки її до українців. Держприкордонслужба та Держмитслужба має забезпечити спрощений режим перетину державного кордону для транспортних засобів, що здійснюватимуть доставку гуманітарної допомоги. Зі свого боку, військово-цивільні адміністрації разом з Нацгвардією, Нацполіцією, Державною службою надзвичайних ситуацій забезпечать її прийняття, розміщення та зберігання. Нагадаю, вчора було ухвалено постанову номер 155 про особливості визнання гуманітарною допомогою товарів, необхідних для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Згідно з цією постановою, на період введення воєнного стану керівники зони територіальної оборони мають право самі приймати рішення про визначення того чи іншого переліку товарів гуманітарною допомогою, необхідною для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Такі грузи будуть невідкладно пропускатись через державний кордон України. П'яте. Ухвалили постанову про особливості виплати і доставки пенсій, грошових допомог на період воєнного стану. У разі, якщо люди не можуть отримати кошти за місцем проживання або якщо немає можливості направити кошти на зазначений рахунок, то виплата пенсій та допомог здійснюватиметься грошовим переказом. Мінсоцполітики разом із Пенсійним фондом та іншими органами зв'яжуться з одержувачами через особистий Е-кабінет Пенсійного фонду для уточнення фактичного місця проживання в даних умовах. І шосте. Уряд ухвалив рішення про тимчасове закриття пунктів пропуску через державний кордон з Росією і Білоруссю. Дуже важливий момент. Громадяни України, які перебувають на даний момент на території цих країн і хочуть повернутися додому, зможуть в'їхати в Україну спокійно, безперешкодно. І ми, звичайно ж, закликаємо повертатись додому, доведіть, що ви на стороні світла. Також хочу ще раз звернутися до всіх цивілізованих країн. Вже час обирати, на чиїй ви стороні. На стороні вбивств дітей чи на стороні великого європейського народу, який захищає свою свободу та державу від загарбника. Дайте Україні зброю для захисту, допоможіть нам з технікою, ізолюйте Росію на всіх майданчиках, де це можливо. А ми продовжуємо в цей час захищати свою країну. Нашим друзям із Польщі, Латвії, Литви, Естонії, Чехії, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та багатьох інших країн
які вже відправили і продовжують відправляти нам зброю, інші товари, необхідні для підтримання життєдіяльності Збройних сил України, нашої медицини, ми говоримо «дякуємо». Український народ ніколи цього не забуде. Тримаємо стрій, українці, ми на своїй землі. Слава українській армії, слава українському народу-герою, слава нашим героям-захисникам. Слава Україні! Так, героям слава. Почули Дениса Шмигаля і зараз почуємо ще одного спікера. Юлія Нікандрова, начальниця служби у справах дітей Одеської міської ради, долучається до нашого ефіру. Юлія, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас. Так, що з міськими дитячими закладами для діток? Що там організовано? Розповідайте. Сьогодні я вже писала на своїй сторінці у Фейсбуці, що ми максимально на зв'язку з усіми керівниками дитячих закладів, де перебувають діти-сиріти та діти, позбавлені батьківського піклування. Це два заклади міських. Наразі, що нам розповідають керівники, повністю облаштовані місця для перебування під час... я надіюсь, що такого не відбудеться, проте ми облаштували місця, підвали, бомбосховища, якщо так можна назвати ці підвали, для того, щоб діти оперативно туди спускалися. Це два місця для дитячі будинки. І для наших дітей, які перебувають у притулку, Центр соціально-психологічної реабілітації, так, у нас є вже облаштоване місце для цього. І в гуртожитку для дорослих дітей-сиріт також облаштоване місце. В нас повністю є всі продовольчі запаси, є харчування. Нам дуже добре допомагають волонтери. Повністю скопирувалися департамент торгівлі, управління торгівлі Одеської міської ради, допомогли вони нам з харчуванням. Дякуємо всім, хто долучився. Наразі в нас все добре, все спокійно. Ми повністю готові до будь-яких ситуацій. Ви ж розумієте, що ситуації можуть бути різні. Як називаються тривожні рюкзачки, також ми зібрали. В нас немає на сьогоднішній день жодної потреби в гуманітарній допомозі. Але ми ні від чого не відмовляємося. Якщо є бажаючі приносити бакалею, це продукти харчування, які не портяться там дуже швидко, це консерви, це макарони, це крупи. Ми приймаємо, бо є ще родини, які потребують, родини СЖО, які потребують допомоги. І в нас є, вже ми організували так звані мобільні бригади на випадок, коли в нас є потреба або виклики якісь певні, бо в нас на обліку є родини, які потребують допомоги періодично. Ми до цих подій вони в нас були на обліку. І то ми оперативно реагуємо на ці ситуації. В службі у справах дітей Одеської міської ради по дітях наших наразі все під контролем. Юлію, ще питання важливе, бо цікавить, як ідуть справи в усіх, в різних куточках України. Чи маєте зв'язок з іншими колегами, які посідають такі ж посади, як ви, начальники у справах дітей, так, або які працюють в цьому напрямку в інших містах українських? Чи є зв'язок, які ситуації? Чи облаштовані для дітей міста? З українськими містами зв'язку немає, бо всі зараз в такому оперативному стані. Є зв'язок повністю з колегами по Одеському регіону, з обласною службою справ дітей, з моєю колегою Наталією Тюпіною. Ми всі разом знаходимося на повному зв'язку всі 24 години. І я хочу вам сказати, що мені дуже приємно чути від колег, що вони працюють незалежно від того, які обставини. Всі на сьогоднішній день колеги, вони всі працюють. І ми скидаємо і разом в наші робочі групи всю необхідну оперативну інформацію, якщо у когось з колег виникають якісь потреби. Наразі, з того, що відомо мені, ситуація під контролем. Я не можу, ви розумієте, якщо є
якісь певні да, ситуації. Я не можу там розказувати все, отже, це відкрита інформація. Але сьогодні, на сьогоднішній день, жодних прецедентів не відбувається. І, дай Боже, щоб так було і надалі. Так, дійсно, сподіваємося. Дякую вам за вашу роботу. Дякую, що долучилися. Юлія Нікандрова була з нами на зв'язку. І зараз почуємо ще одного спікера. Микола Подризан, мандрівник на візку та киянин. Так, набираємо його. Це людина, яка дуже багато подорожує. Ми неодноразово долучали до нашого ефіру. І через декілька хвилин новини. Я знаю, що Олександра Дементьєва вже в сусідній студії чекає, щоб останні новини розказати вам. І ще є важлива інформація від голови громадського руху при Одеській облдержадміністрації від Сергія Братчука. Зачитаю, бо інформація важлива і позитивна. Військовослужбовцями 28-ї Одеської механізованої бригади імені лицарів зимового походу нейтралізовано диверсійно-розвідувальну групу ворога в зону відповідальності українського з'єднання. Було закинуто з допомогою гелікоптера. Дякуємо, 28-ма. Так, дякуємо нашим хлопцям. І скажіть, чи ще є в нас час, бо... Так, один із таких воїнів Збройних сил України записав дуже емоційне відео в TikTok. Давайте його побачимо. Слава Україні! Вчора записав відеозвернення до вас з підтримкою, щоб ви не хвилювалися про те, що в нас твориться в Україні, щоб ви себе в руках держали і неправдивій інформації не вірили. І дуже вам вдячний за ваші теплі слова, за те, що ви підтримуєте нас тоді, коли це дійсно потрібно, за те, що ви з нами, навіть інші країни теж писали, теж підтримували. Дуже велике вам дякую. Просто кращі. Люблю, цілую. Слава Україні! Так, ви самі бачили цю прекрасну посмішку. Нехай у хлопців наших і дівчат вистачає наснаги, мотивації і сил. Так, сил, дійсно. Скажіть, чи... Так, маємо ще одного спікера. Микола Подризан долучається до нашого ефіру. Миколу, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Доброго вечора, друзі. Миколу, скажіть, де зараз знаходитесь, яка ситуація там? Ви знаєте, я знаходжусь в безпеці, я знаходжуся в Єгипті, бо після ковіду, ну і з моїм станом здоров'я, я вже третій рік тут дихаю теплим повітрям, бо мені дуже важко в Києві знаходитись в лютому і в березні. Так, Миколу, але я сюди приїхав 13-го. Так, Миколу, розкажіть про ваших колег, так про людей, які також, з якими ви спілкуєтесь, які також мають інвалідність і, на жаль, так війна ось так застала, можливо, в Києві зараз. Ну, ви знаєте, я не спілкуюсь, мало спілкуюсь з людьми з інвалідністю тут, але саме сьогодні я зв'язався з нашою амбасадою в Каїрі, я в Хургаді знаходжуся. І я знайомий з нашими дипломатами, декількома з Каїру, і сказав, що я тут, і відчуваю себе, вибачте, так частково дезертиром. Хоча в Києві мені на 6-му поверсі в центрі було дуже важко, будь ліфт не працює, мені сказали зараз. Я не оправдовуюся, але, знаєте, таке, почуваю себе не дуже так затишно. Але я зв'язався, і в мене вже сьогодні була зустріч з активістами-українцями, і ми тут будемо думати, я буду підключатися до якихось їх акцій, але я вам можу розказати про відношення єгиптян до України. Так, цікаво. Ви знаєте, мені сьогодні розповіли перше, що навіть коли в українців закінчується буде страхівка, то лікувати будуть їх безкоштовно. Зараз тут в Єгипті залишились, ще раз, це не офіційні повідомлення, але мені розказали люди, що знаються в обстановці. Тут тисячі наших туристів і Міністерство туризму
дало такий наказ продовжити їм безкоштовно. Ну, може, потім якісь там туристичні агенції будуть щось компенсувати перебування тут, бо долетіти ж до України неможливо. А взагалі, ну, такий, знаєте, людський приклад. Ми тут переживаємо з моєю Наталкою, в неї були великі проблеми влітку із здоров'ям, і ну, на нервовій пошті, від нервів, в неї так погіршення трішечки стану, і вчора вона пішла до аптеки, ну, таке заспокій, антистресові якісь пігулки знайти. Ну, і так, погано знав російську мову аптекар, але питає, так що ж вам треба? Треба. Вона каже, ну, нерви. Каже, я з України. Він, а, з України я знаю, що вам потрібно. І знайшов досить такий ефективний, навіть дав знижку. Тобто, відношення до нас, в мене тут знайомий, є вже декілька років імам одної з мечеті. Я йому написав, що я тут. Він написав мені слова підтримки, що все буде добре. Ну, буду молитися за вас, за вашу країну. Я з гордістю ношу тут вишиванку чи там бейсболку з надписом України. Інколи питають ці торговці, звідки. Я кажу, от з України. Навіть інколи невеличкі знижки Микола, дають. Микола, так, тобто почули. Відношення позитивне. Так, почули вас. Дякую. Микола Подризан був з нами на зв'язку. Дякую, що долучились. І наостанок завершую ефір, але мушу вам показати цю світлину. Національна гвардія України пише всім окупантам смачного. Нацгвардія годує окупантів кулями та поїть вогнем. Пишаємося і віримо. І віримо і ми в нашу Національну гвардію, віримо в Збройні сили України, віримо і пишаємося. І дай Боже нам сьогодні в Одесі спокійної ночі і по всій Україні. Це була Ольга Голодова. З вами передаю слово моїй колезі Олександра Дементьєва. Готова ознайомити.